Алею журналістів по вулиці Ватутіна заклали у 2008-му на День міста. Це є місце вшанування пам'яті видатних полтавських майстрів пера, військових кореспондентів. Щовесни на ній прибирають медійники, редактори, фотографи, оператори телеканалів, інтернет-видань, газет міста. Ця толока починалася при редакторі «Зорі Полтавщини» і голові нашої спілки обласної Думенко. І оці, гляньте на оці липи, як вони виросли, ми їх садили. Сьогодні тут орудують лопатами, мітлами і граблями майбутні представники ЗМІ, студенти педагогічного університету, а також молодь гуртка «Юний журналіст». Мені дуже хочеться долучатися і долучати молоде покоління, приділяти велику увагу до журналістів, які працювали на благо полтавської журналістики, української журналістики. Журналістам потрібно триматися разом, тому що вони є представники інтелектуального класу, а інтелектуальний клас зараз досить розрізнений, тож єднання через труд – це, на мою думку, є дуже добре. До слова, у квітні відзначають 60 років з часу заснування Національної спілки журналістів України. Керівник полтавського осередку говорить, толока – слушний привід проявити повагу та солідарність один до одного. Ми іноді намагаємося там десь повчати один одного, десь критикувати один одного. Все ж таки хотілося, щоб ми розуміли, що в нас є спільна професія і були більш згуртовані і толерантні один до одного. Також на толоці закликали зібрати кошти на лікування журналіста Дмитра Демиденка. Кременчужанин страждає на онкологічне захворювання. Лариса Шило, Сергій Лещенко, телевізійний канал «Центральний».